У камери з камерами. До скандального одеського СІЗО пустили журналістів. Нагадаю, там один з ув'язнених убив працівницю, а пізніше арештанти звинуватили своїх наглядачів у масовому побитті. Що побачила преса? Дивіться. Про масове побиття ув'язнені одеського СІЗО заявили минулої п'ятниці. В інтернеті з'явилися фотографії. Мовляв, наглядачі вривалися в камери, трощили меблі, били людей кийками. Нібито мстилися за те, що один з арештантів жорстоко вбив працівницю ізолятора просто у дворі СІЗО. Журналістам показали той корпус. Сирість, відсутність нормальної вентиляції, тіснота в камерах. Самі умови ніби вже тортури. Потихонечку щось робиться, щось не робиться. І як є, як гроші поступають, так воно і робиться. Ув'язнені інформацію про побиття підтверджують. Деякі показують сліди, нібито від кийків. Кажуть, наглядачі були у масках і спершу перекинули в камерах все догори дригом. Потім створили так званий коридор і колоною пропустили по ньому арештантів. Просто роздавали тумаки. Це був акт устрашення, акт, щоб показати, хто тут хазяїн. Понимаєте, те, що відбувалося, це ужасно. Але з одного заключеного стараються всі. У Міністерстві юстиції факт масового побиття ув'язнених категорично заперечують. І запевняють, після вбивства в СІЗО проводилися лише режимні заходи. Зокрема, обшуки у камерах. Во время обысков, которые были проведены в камерах, изъята масса запрещенных предметов, более 20 колющих и режущих предметов, в том числе один топор. Ну вот после этого нам говорят, что не надо проводить такие мероприятия. Проте обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Мовляв, під час перевірки виявлені факти жорстокого поводження з ув'язненими. Про це ж повідомляють і представники омбудсмена. Тут вопрос стоїть не в тому, що как бы такие вещи не должны происходить. Они не должны происходить с такой силой. Арештанти тим часом, користуючись рідкісною можливістю поспілкуватися з журналістами, скаржаться на умови утримання. Розповідають про неякісне харчування, погане медобслуговування і таке інше. Це ми так живемо, це ми самі зробили, тому що нету, а старший говорить, і ви повинні бути при свідках, а де ж його взяти цей світ? Після скандалу з побиттям в'язнів своє внутрішнє службове розслідування розпочали і в СІЗО. Результати обіцяють оприлюднити найближчими днями. Наталія Савченко, Андрій Анастасов, Юлія Жешко, Ігор Мехоношин. Новини телеканал Інтер.